Слава Україні, друзі! З вами український історик Олександр Алфюров, і я вам зараз розповім, чому ж насправді росіяни влаштовували Голодомор. Бо є неймовірна кількість припущень, які говорять про різні специфічні проблеми, як в Совєтському Союзі, як з вражаями, але насправді це все не що інше, як от пропаганда, яка заходить до нас через Рашку і намагається згладити ці всі речі. Тож, залишайтеся, і я вам відкрию цей величезний секрет, ви самі його зрозумієте. Ну і дякую всім, хто підписався на цей канал, хто дивиться, лайкає, коментує та поширює відео. Друзі, все тяжче стало працювати на Ютубі, тому що, ну, боти російські – це одна справа, а тепер ще й не вистачає світла. Але продовжуємо боротися за український Ютуб. Отже, що в першу чергу треба сказати? Є кілька теорій про те, чому влаштували Голодомори. Ну, їх було насправді три. 21-23 рік, 32-33, 46-47 роки. І у кожного була своя специфіка. Тобто ми говоримо про 20-ті роки. Це поєднання голоду з реальною продрозверсткою, коли більшовики просто забирали їжу, харчі. І Ленін тоді сказав, що кожен, хто піде воювати на Україну, отримує безкоштовне право відсилати посилочки додому. От те, що ми побачили через білоруську пошту, як відправляли ці орки посилочки додому. Там своя специфіка, плюс тоді ще не оточилися активні бойові дії, і зрозуміло, що там своя специфіка. Специфіка Голодомору 32-33 року є теж своя. Насправді ми говоримо про те, що ступінь оцієї от системи тоталітарної, яка почала перетравлювати українців, і позиція самого Сталіна про те, що необхідно знищити всіх куркулів, а куркулями вважалися заможні селяни. Так вони, до речі, в законодавстві фіксуються, куркулі. Так от, українське село ніколи не було бідним, на відміну від російської деревні, і зрозуміло, що, по суті, до 80% людей їх могли назвати куркулями. Ну, ті, хто працює, заробляє свої гроші, і потім виявляється ворог народу. І от, власне, 32-33 рік Голодомори, тут, по-перше, боротьба йде, величезна кількість репресій, депортації. І що призводить оце от наприкінці 20-го, на початку 30-х років, до шаленого опору. І от саме на початку 30-х років, 30-31 рік, 20-го століття, відбувається понад 4 тисяч масових виступів, в яких взяли участь понад 1 200 000 осіб, чоловіків та жінок, які вимагали колгоспи просто зупинити політику обкрадання українського села. І, до речі, хочу сказати, що близько 40 тисяч господарств вийшло з колгоспів. Це був удар Йосиф Сталін. Ця гидота, вона зрозуміла, що совок починає тріщати. І почалися репресії. І для того, щоб село не могло підтримати ці повстанські маси, то зрозуміло, що почалося винищення самого села. В тому через голод. Разом із тим, хочу зазначити, що є ще деякі теорії, пов'язані з таким явищем, як не тільки колективізація, а саме пов'язана з індустріалізацією. Коли намагалися це багато українських село, з нього вибити людей, які працювали, були опертями цієї трудової, абсолютно гнилої комуністичної ідеології. Тобто Сталіну треба було трудівників, бо саме на трудівника він і будував ніщо інше, як свої комуністичні плани по світовій революції. Зрештою, так воно і бувало в багатьох моментах, коли люди, щоб вижити, втікали до міст. Хоча інколи є населені пункти, до яких застосовується така практика чорних дошок, які просто чорна дошка, яка з назвою. І от, власне, ці чорні дошки, вони позначали те, що село оточене міліцією, загонами, і вийти звідти живим просто не вдасться. До речі, хочу зауважити, що саме за Голодомор 1932-33 років загинуло понад 7 мільйонів українців на території тодішньої Української Радянської Соціалістичної Республіки, Маріонеткової держави, і ще близько кількох мільйонів загинуло за межами України. Тут, до речі, напираємось на міф про те, що голод був во всьому СССР. Ні, друзі, голод був як конкретно геноцид, тобто знищення за народу, за національною, етнічною, конфесійною ознакою. Це є визначення геноциду, чому так його важко приймають
в парламентах інших країн, тому що визнати геноцид, це означає, що визнати Російську Федерацію, Путін же спадкоємець СССР, сказав Росія, визнати її державою, яка знищила напряму людей конкретної країни. І от, до речі, про ці цифри, що я сказав, понад 7 мільйонів в Україні і близько кількох 2-3 мільйони за межами України, це якраз і є то територія, де розселялися етнічно українці. Тобто голод знаходив українців не тільки по межах, кордонах України, але й знаходив навіть на території РСФСР, де компактно проживали українці. Тому, друзі, тут ще один міф треба просто розуміти. І що хочу наголосити, що весь Голодомор 32-33 років був колосально обставлений законодавчими актами. Підняв з поля 5 колосків, закон про 5 колосків, на 10 років важкі умови з ув'язнення. Закони про боротьбу з куркульством і тому подібне, їх багато. Але, друзі, що нам необхідно зрозуміти ще? Цікава є просто статистика, яку я скажу зараз, що під час другого голодомору, найбільшого, 32-33 років, середній вік життя українців, знаєте, який був? Ну, те, що зараз кажуть, що середній вік життя в Україні чоловіків 63 роки, а жінок 73, ну, це до широкомасштабного вторгнення рашки в Україні. Тобто чоловіки 63, жінки 73. То під час голодомору 32-33 років середній вік життя чоловіків 7 років, а жінок 10. І тепер, друзі, ми підходимо до ключових. Оцю статистику запам'ятаєте? Підходимо до голодомору 46-47 років, який так само був, власне, викачуванням ресурсів з України. Водночас мета його була дуже банальна, тому що необхідно було не добитки цих, от, яких німці тут не добили, а людей з окупованих територій просто добивати. І, зрештою, ця сировина 46-47 роки, які вийшли звідти, ну, Сталін рятував соціалістичні республіки, які тільки приєдналися. Тобто комусь треба було давати рис, так, з молочною кашкою. А тепер, друзі, відповідь на те, чому ж Росія влаштовувала голодомор на території України. Дуже проста відповідь. Друзі, під час великого голоду, голодомору, так, до речі, термін походить, він не з української мови до нас пішов, це слов'янський термін, вперше слово голодомор вжито у чеській газеті в 33-му році, коли почав про це писати, але писало дуже мало, звісно. То от там виник термін голодомор. Так от, друзі, до чого це я веду? Розумієте, коли сьогодні нас іде війна з... Ну, проти нас свою Російська Федерація окуповує наші землі, ми захищаємося, відбиваємо, звільняємо, привіт херсонцям. Так от, уявіть собі, що цей народ, він завжди мислив категоріями поробити українців. От їм, вони мають величезний спадок, так, різних народів, як вони говорять. І вони мають спадок Київської Русі, але Київ не у них. І Київ кісткою в горлі сидить у них. Їм через це вся Україна, бо Київ український. І їм вся Україна сидить кісткою горлі, тому що вони говорять про спадок, а Київ не їхній. І Київ має бути або знищений, або їхнім. Тому постійне бажання заволодіти, захопити, бо ми не даємо їм опертися на той міф, який вони придумали. І для цього вони нас вбивають. Не одне сторіччя вбивають, намагаються знищити. Тож, друзі, всі голодомори, які були зроблені Російською Федерацією, тобто Савком, тобто Російською імперією, так умовно кажучи, бо це одна та сама держава, це все зроблено для того, щоб знищувати етнічно українців. Зараз я вам скажу цифру. Я сказав, що середнє життя чоловіка 7 років, жінки 10. Я не кажу, це пікові абсолютно моменти, так? Тобто людина чоловічої статі з тими темпами голодомору 32-33 років могла дожити тільки до 7 років, а дівчина до 10. Так от, друзі, що хвилини помирало 17 людей від голоду. Уявіть собі, що це може бути за війна під час боїв, якою помирає 17 людей. Таких цифр, ну, просто глобально зараз не існує. Тож більшовики вигадали найбільш жорсткий спосіб знищення людей через геноцид голодомором. І це винахід Кремля. І якщо ми з вами подивимося, то і сьогодні вони, бомбардуючи українські міста, роблять те саме. Їхні винаходи – це геноцид через голодомор, депортації, колосальні переселення народів. І їхній винахід – це втрата, реальна втрата цивільного населення.
Тож, друзі, це у них не в новинку, це все у них є генетично в характері. Вони намагаються нас знищити. І те, що світ свого часу закрив очі на Голодомор і зараз ледь відкриває, говорить про те, що, ну, очевидно, вони були тоді комусь вигідні. Десь так, як в лютому-березні. Вони залишалися вигідні тим самим Німеччинам і Франції. І тому були трошки прикриті, але насправді закриті очі. Друзі, отже, це єдине пояснення, яке треба розуміти і сприймати, що насправді Голодомор, які б не було там питань, що немає підпису Сталіна, де Сталіну не було потрібно підписувати документ, щоб знищити українців. Кажуть, були не врожаї. В Україні за тисячу років існування не зафіксовано такого врожаю, що гине стільки людей. Ви розумієте? Це все теж бред. Кажуть, що це робили місцеві комсомольці, бо боялися Москви. Місцеві комсомольці не робили це, якби не було завдання з Москви. Про що йде мова? Кажуть про те, що Голодомор – це наслідок, ну, власне, політики місцевих колгоспів. Тобто все це бред і чуш. Єдина мета всіх голодоморів – це було знищення саме етнічних українців, або людей, які прийняли на себе образ українця, так і стали українцями. Я кажу про ті народи, які жили тут так само. Тож, друзі, це абсолютно трагічна сторінка нашої історії. Я дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь на цей канал, поширюйте, лайкайте, коментуйте. І віримо в ЗСУ, в Нацгвардію, в азовців, в людей доброї волі, в тероборону. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алферов.